демонстрації в районалі Бойко Євгенія Володимировна. А якщо ви не знаєте? Говоріть, якою мовою ви знаєте. Не знаєте, так, так, ми розуміємо. Не інтерів, як партія, він і щиро, мені ще так. Посада у пункті Вітаю, але разом з тим мені хочеться привітати господарю цього будинку, який ти прийшов батюшко освіти. Тому що вони чекали цього, вони не розуміють, яке сьогодні свято, але раді за них батьків. Тому я вітаю вас всіх ще раз від краєвої влади, від себе особисто. І хочу побажати, щоб довго існував цей садок, але щоб діти в ньому не поміщалися, щоб ми ще не один садочок будували. О, як місце є, то тим більше. Зараз дефіцит землі, а у нас місце вже є. Це вже дякувати. А взагалі-то мені хочеться сказати найперше подякувати Ліні Трояновні. Якби не така господарниця, як вона, якби не було в неї такого натхнення, що вона хоче все зробити для села, ми б сьогодні це свято не святкували. І день навіть сьогодні, якщо думати, яке сьогодні число, то погода нормальна, сонечко світить. Ну, а взагалі-то ми привикли до жаркого літа, то нам їх буде сьогодні холодно. Але хорошо, що діти по погоді. Разом з тим мені приємно і те, що ми сьогодні радіємо. Ми знаємо, що на сході країни не оголошена війна, що там діти такої радості не мають, а батьки тим більше. А ми все ж таки, дякувати Богу, маємо сьогоднішнє свято. Ви маєте куди привезти завтра своїх діточок. А ваші діточки вже з завтрашнього дня почнуть набирати тих сил, які їм будуть необхідні при поступленні до школи. А це не першорядне і не першочергове, а це найнеобхідніше для кожної дитини, для кожного батька. І я думаю, що я висловлю бажання всіх присутніх просити наших священнослужителів, щоб вони молились за нас. Щоб вони молились за мир на Україні, за мир у світі. І щоб вони молились за здоров'я наших діточок. Це найперше, що необхідно всім нам, а тим більше нашим дітям. І розумієте, що приємно? Я не знаю, коли така назва і кому вона прийшла. Але що є найдорожче людини? Це їхні діти, це дитина. А в Бога ангелочки вже сьогодні, вони знають, що вони йдуть в садочок, який називається Янголянка. Тому дай вам Боже здоров'я батькам, нашим янголяткам, які завтра прийдуть сюди. І дай Боже всім, щоб ми ще багато-багато трудилися на благо нашої країни. І дай Боже нам всім ще не один раз зустрічатися в такому хорошому складі під мирним небом нашої України. Божого благословення вам всім і всього вам найкращого. Особливо хочеться мені подякувати Міцицеї Дмитру Петровичу, настоятелю церкви Штефана Великого і Святого, за особистий внесок в організацію надання допомоги в будівництві дошкільного навчального закладу в селі Буда Магальської сільської ради. Голова адміністрації Бойко, голова райради Криги. Ми тут сусіди. Реально не є опит побудувати. Вони побудували гостриці, садочок, як тут школу, цей церкву. І вони вже один одному мають, ділимося практикою і так все. Дякую. Ви разом з живете раді оцих садочок? Так, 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 раді будуся. Всі казали, що батюшка бігає, хоче допомагати, щоб матушка була завідуючи дитини. Я кажу, вона вдома завідує, краще, ніж в садочок. Дякую, дай Богу. Дякую.